Вітаю, час новини на відкритому у студії Руслана Козиряцька і про події середи очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Від майже 3,5 до 8,5 тисяч гривень Кабінет міністрів затвердив збільшення штрафів за порушення самоізоляції. Тепер слово «за радою». В Україні затвердили план щеплення населення від COVID. Вакцинуватимуть у 4 етапи – з січня 2021 по березень 2022. Обласна рада ухвалила кошторис Дніпропетровщини на 2021 рік. Нові стандарти захисту громадського порядку. Нацгвардійці Дніпра отримали 7 нових спецавтівок. 6 кандидатів на одне крісло. У Дніпрі пройшли вибори нового ректора ДНУ. Без дозволу жодного кроку. Дніпрянам заборонили утеплювати, фарбувати фасади та склити балкони в історичній частині міста. Тепер про це та інше більш детально. Дніпропетровщина з бюджетом на 2021 рік. За нього проголосували 103 депутати із 113 присутніх на третій сесії обласної ради. Загалом на все про все регіон матиме трохи більше 9 мільярдів гривень. Це майже на 1,5 мільярди менше, ніж торік. На що витрачатимуть гроші, Галина Гусак розкаже. Дніпропетровська область на 2021 рік має 9 мільярдів 266 мільйонів гривень. Головний кошторис регіону затвердили депутати на сесії обласної ради. Відтак, на бюджет розвитку піде понад 2,5 мільярдів гривень. Це власні надходження регіону та держсубвенція. На розбудову соціальної інфраструктури – 1 мільярд. Зокрема, на президентську програму «Велике будівництво». Ще 1,4 мільярда бюджету розвитку витратять на житлово-комунальне господарство та ремонт доріг. У нас є дуже великий банк недобудов. Є напрямок на те, щоб 13 відділень прийомного покоя по різним регіонам нашої області були відремонтовані. Велику роботу зараз проводить обласна державна адміністрація з департаментом капітального будівництва. Ми аналізуємо, що потрібно зробити. Серед особливостей кошторису – зростання видатків на освіту, зокрема зарплатню педагогів. Загалом на галузь спрямують майже 3 мільярди гривень. Працюючи над обласним бюджетом, врахували й ковідні ризики. Так, виплати отримують медики регіону, які перехворіли коронавірусом. На це запланували 3 мільйони гривень. Передбачили й збільшення соцвиплат. Наша задача тут, несмотря на уменьшення доходної частини бюджету, максимально учесть необхідність сохранення всіх соціальних виплат соціально незахищеним слоям населення. Основні пріоритети фінансування 2021 року – освіта, охорона здоров'я, соціальна сфера, культура та спорт. На боротьбу з коронавірусом заклали 130 мільйонів гривень. Галина Гусак, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий». Зміни лише з дозволу. Віднині дніпряни не зможуть самостійно утеплювати чи змінювати фасади будинків, що знаходяться в історичному ареалі, чи є об'єктами культурної спадщини. Відповідне рішення по дизайн-коду міста ухвалили 22 грудня. Зокрема, документ передбачає обов'язкову паспортизацію будівель, тож без попереднього затвердження паспорту власники не зможуть щось змінювати в будинку. Зокрема, фарбувати чи утеплювати фасади, склити балкони або ставити кондиціонери на лицевій стороні будівлі. Під забороною також самовільні прибудови, будівництво нових вікон, дверей та їхня ліквідація. Новий рік практично на порозі, і дніпряни поспішають причепурити свої оселі, найголовніша прикраса в яких, звісно, ялинка. Зараз у місті працюють понад 200 офіційних точок продажу святкових дерев, проте щороку нечесні на руку ділки облаштовують і нелегальні. Порушників виявляють і штрафують за незаконне підприємництво. У черговому рейді з інспекторами побували і журналісти відкритого. П'ята перемога. Поруч з супермаркетом «Стихійний ринок», де реалізують ялинки. Це перша точка, куди завітали з перевіркою інспектори комунального підприємства «Благоустрій міста». Продавець Данило має усі дозволи на торгівлю новорічними деревами і показує комісії відповідні документи. Хлопець розповідає, 200 ялинок приїхали з Чернігівської області. Щодня продає від 10 до 20 штук. На кожній спеціальний чип.
Насправді людям досить того, що вони бачать чіпи на ялинці. Тобто, якщо людина бачить якийсь чіп, який висить на ялинці, то людина, в неї пропадають якісь питання. Тобто, якось до документів люди не доходять. Дніпрянин Олексій опинився на ялинковому базарі випадково. Просто проходив повз, побачив ялинки і вирішив придбати зелену красуню. Хоч і невисоку, і пухнасту. Головне, аби на ялинці був чіп. Каже, на його думку, це важливо. Думаю, важливо, тому що потрібно покупати і способствувати тому, щоб у нас в країні був порядок. І в нужних містах все-таки все проходило должним образом. Скажем так, не просто там посреди там вулиці десь срізали і продають. На відміну від продавця на Перемозі, мешканцю житлового масиву Туполя Максиму не пощастило. Чоловік розповідає, хотів підзаробити і придбав для цього в інтернеті 10 ялинок. Проте не встиг розгорнути торгівлю, як опинився в полі зору рейдової комісії. Документів, зокрема договору з КП «Благоустрій міста», продавець, звісно, не мав. Я не знав, що треба договор заключати. Я заказав їх по інтернету, привезли, хотів заробити гроші. За недетальну торгівлю на продавця склали адміністративний протокол. Розмір штрафу обчислить комісія, відзначив інспектор. На адмінкомісії буде розглядатися його адмінпротокол. Адмінкомісія вирішить, виставляти йому за це штраф, не виставляти йому за це штраф. Це вже буде рішати на комісії. Я, грубо говоря, тільки фіксую. За сьогодні от це перший. Вчора я теж писав на одних адмінпротокол, але це на вулиці робочій було. В принципі, раз в день хтось десь точно вилазить. У Дніпрі ялинкові базари запрацювали 18 грудня. Загалом у місті понад 200 офіційних точок продажу. Продавці повинні мати на руках 4 документи. У реалізатора ялинок має бути документ, сертифікат радіології, який підтверджує, що ялинка дійсно пройшла перевірку на радиоактивність, наличие в ній такої радиоактивності. У нього має бути акт происхождения цієї ялинки. К этому акту дополнением идет спецификация, на которой отображается штрих-код, такой же самый, как и на самой елке, который можно проверить на сайте Лескоммунхоза. И, конечно же, договор с коммунальным предприятием благоустройства. Штраф за відсутність у продавців ялинок договору з КП «Благоустрій міста» – 510 гривень. Але він може зрости до майже 3000, кажуть у комунальному підприємстві. Рейди з перевірки точок торгівлі проходять щоденно і триватимуть до 31 січня. В'ячеслав Куліш, Олександр Верногоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». В ніч з 31 і 1 громадський транспорт Дніпра не працюватиме. Про це заявили у міській раді. Через карантинні обмеження масові заходи у центрі міста цього року скасували, тож і автобусні, трамвайні та тролейбусні маршрути святкової ночі не працюватимуть. Зранку 1 по 3 січня автобуси курсуватимуть за графіком вихідного дня. В той же час 31 грудня тролейбусні та трамвайні маршрути працюватимуть у звичному режимі робочого дня. 31 грудня трамвайні та тролейбусні маршрути будуть працювати у звичайному режимі за графіками робочого дня. В цілому цього буде достатньо. Останні тролейбуси будуть відправлятися 22:30, а трамваї 23:12:00. Не сидиш вдома, готуй гроші. Штрафи за порушення правил самоізоляції зростуть у рази. Відповідну постанову ухвалив сьогодні на своєму засіданні Кабінет міністрів України. В уряді кажуть, це рішення на часі, оскільки частина хворих на COVID-19, які хворіють у легкій формі або не мають симптомів, нехтують правилами самоізоляції, тому необхідно посилити відповідальність. Якщо Верховна Рада ухвалить відповідний законопроєкт, за порушення доведеться викласти з гаманця від майже 3,5 до 8,5 тисяч гривень. Плюс 478 – стільки нових випадків коронавірусу на Дніпропетровщині за останню добу. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі – 223. В Україні за попередню добу зареєстрували понад 10 тисяч хворих. За даними МОЗ, в антилідерах Київ та Запорізька область. Загалом з початку пандемії коронавірус підтвердили в майже мільйона українців. Понад половина людей вже одужала.
Україна знаходиться на 30-му місці в Європі за рівнем смертності від COVID-19. Він у нас становить 387 осіб на 1 мільйон населення. У Польщі цей показник 682 особи, у Франції 932, у Великобританії 1004 особи на 1 мільйон населення. Це досягнення, яке зроблено завдяки нашим медичним працівникам. В Україні затвердили план щеплення населення від COVID-19. Вакцинувати планують у 4 етапи – з січня 2021 до березня 2022 року. Про це повідомили в Центрі громадського здоров'я. На першому та другому етапах – з січня по червень наступного року – вакцинуватимуть людей з високим ризиком інфікування і медпрацівників. На третьому та четвертому етапах – з червня 2021 по березень 2022 – людей з підвищеним ризиком інфікування та тих, хто виконує функції з підтримки безпеки держави, вакцинація буде добровільною. Захист правопорядку за сучасними стандартами. Національна гвардія Дніпра отримала 7 одиниць нової спецтехніки. Це мікроавтобуси «Форд Транзит». На них нацгвардійці охоронятимуть громадський порядок. Як дніпровські стражі правопорядку переймають міжнародний досвід і освоюють нову техніку, бачила і наша знімальна група. Звиняюсь. Трунко наказує заступити на службу з охорони громадського порядку в місті Дніпро з завданням своєчаснення припинення злочинів та подій. Так розпочинається кожен день дніпровських нацгвардійців. Вже призвичаєвся до розкладу служби і 24-річний солдат патрульної служби Денис Котенко. Він мріяв захищати закон та порядок, тому одразу після строкової служби вступив до лав Національної гвардії України, розповідає хлопець. Каже, охорона громадського порядку завжди екстрим, тому кожен з них повинен мати міцні нерви і бути врівноваженим. Кожен день я патрулюю у визначених районах міста Дніпро з метою охорони громадського порядку. Наша ціль – своєчасне припинення злочинів та порушень громадського порядку. Ми виїжджаємо на патруль та патрулюємо місто. Громадяни завжди можуть звернутися до нас по допомогу. Коли вони бачать нас на вулицях міста Дніпро, вони відчувають спокій та довіру до нас. Ось лунає команда, і підрозділ швидко вирушає на виклик. На виклик солдати Нацгвардії вирушили на новеньких автівках. Спеціалізовані мікроавтобуси щойно прибули із Києва. За кермом одного з них – водій з 20-річним стажем Станіслав Скачков. Він розповідає, машина оснащена радіостанцією, аудіосистемою, обігрівачем та кондиціонером. А ще автомобіль дуже швидкий і маневрений. Автомобіль дуже комфортний, легкий в керуванні, має безліч функцій, які допомагають безпечно керувати ним. Для особового складу він комфортний тим, що має в холодну пору року автономний обігрівач, в літню – кондиціонер. Це дуже добре для особового складу, які несуть службу в охороні громадського порядку. Загалом Національна гвардія України отримала 62 одиниці нової спецтехніки. До військової частини 3036 Дніпра приїхали 7 автівок. Це вже більш сучасні, мобільні, маневрені транспортні засоби, і тому я вважаю, що це покращить якість несення служби, покращить доставку особового складу до місць несення служби. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, ОПА-Ньюс, телеканал «Відкритий». Нову техніку отримали і рятувальники Дніпропетровщини. Від ДСНС України підрозділам області передали 8 одиниць техніки. Зокрема, на озброєнні ДСНСників тепер 3 нові пожежні автоцистерни. Кожна може перевозити до 8 тонн води. Транспорт допомагатиме гасити пожежі у безводних районах та на бездоріжжі. Машини передадуть рятувальникам Дніпра, Жовтих Вод та Петропавлівки. Приїхали до Дніпра і 5 спеціальних аварійно-рятувальних автівок від Державного агентства інфраструктурних проєктів. Автомобілі сучасні, повністю укомплектовані аварійно-рятувальним обладнанням, яке дає змогу в найкоротший термін вивільнити пострадавшого з автомобіля і зробити всі необхідні роботи по ліквідації цієї дорожньо-транспортної пригоди.
Без порушень та з високою явкою. Так ДНУ обирав сьогодні нового керівника. Процедура голосування майже як на мерських виборах. Голосування таємне. У палаці студентів розташували виборчі кабінки. У виборчому списку шестеро кандидатів. Як колектив вишу та студенти обирали нового ректора – далі у сюжеті. З 9 ранку у палаці студентів ДНУ відкрилась єдина у Дніпрі виборча дільниця. Інша запрацювала у Жовтих Водах. На дільницях були кабінки для таємного голосування та бюлетень з шістьма кандидатами. Так, у Національному університеті імені Олеся Гончара сьогодні обирали нового ректора. У списку виборців понад 1500 людей – викладачі, науковці, студенти. На кожному факультеті обирали своїх представників на конференціях. Студенти мого факультету дуже відповідально віднеслись до цього питання. Ми навіть збирали всіх представників, кожен з них вивчив програми і вони навіть могли вести дискусію. Тому сьогодні всі прийшли і зробили свій вибір. І студенти, і працівники ДНУ впевнені, перед новим керівником стоять складні завдання та виклики. Він або вона має бути людиною рішучою та зваженою. Зараз задача, на мій погляд, полягає в тому, щоб застабілізувати ситуацію, перший момент, а далі вже йти до збільшення показників, ну, як і хочете. Давайте можемо вибрати показник наукової діяльності, він у нас достатньо високий, але все ж таки його можна і є куди підвищувати, розумієте? Так само, що стосується освітньої діяльності, от, ну, ріст має бути у всіх напрямках. Аби вибори у ДНУ відбулись, кажуть, в організаційному комітеті явка має складати 50%. Однак і працівники, і студенти до голосування поставились відповідально. На третю годину, коли закривались обидві виборчі дільниці, за майбутнього ректора проголосували майже 80% виборців. Ми підбиваємо підсумки і всі документи, протокол засідання організаційного комітету з результатами передаємо до Міністерства освіти і науки. І рішення далі за Міністерством освіти і науки України. За підрахунком голосів слідкуватимуть спостерігачі та самі кандидати. У виші також зафільмують процес, аби не виникало підозр про фальсифікації. Кожен бюлетень піднімається, визначений член комісії показує бюлетень і говорить, скажімо, Іванов. І поклали туди, де табличка з прізвищем Петров, розклали все. Комісія працює злагоджено, є спостерігачі, атмосфера на виборчій дільниці доброзичлива, робоча, така, як має бути от в цей день. Аби вибори ректора ДНУ відбулися в один тур, кандидат-переможець має набрати понад 50% голосів. Якщо ні, другий тур пройде під самісінький новий рік – 31 грудня. Інна Таранець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Подарунки до новорічних свят. Багатодітні майстрині іконопису церковно-приходської школи у селі Сурсько-Литовське отримали солодощі та теплі речі від депутата обласної ради та представника наглядової ради благодійного фонду «Майбутнє» Нікіти Касьянова. Більше дивіться в сюжеті. Світлана Зінов'єва пише ікони. У неї восьмеро дітей. Найстарший – 19, наймолодшому – 2 роки. Шестеро дівчаток і двоє хлопчиків. Каже, дівчат більше, тому хотіла б ще сина. Для мене навіть 8 дітей – це, звісно, як от 1 і 2. Я не чувствую, що в мене їх багато. Нині для дітей Світлани та малечі інших іконописець, які працюють у Сурсько-Литовській церковній майстерні, благодійники привезли подарунки. Так як у нас школа і іконописі в нашому регіоні, в Дніпровському районі, така одна, тому ми сюди і приїхали. Ми знаємо, що тут працюють і вчаться мамочки, у яких багато діток. Тому, ну, в общем-то, ми вже заранее договорились о возрасте этих деток и привезли теплую одежду для деток. Ну, естественно, сладкие наборы от депутата областного совета, от Никиты Касьянова. Церковно-приходській художній школі у Сурсько-Литовському вже 12 років. Тут навчаються понад 80 дітей. А у майстерні художниці пишуть ікони, які розходяться по усіх храмах Дніпра та домівках мешканців регіону, говорить керівниця закладу Олеся Чернета-Гаврилюк. За це час у нас були виставки і в частних галереях, і за границей, у США теж була виставка. Дітки вчаться творчеству, вчаться рисувати красоту, створювати її, цінити її.
учиться доброті. Наступного разу благодійники збираються приїхати сюди з пензликами та дровами, адже саме цього майстерня та школа зараз потребують найбільше. Галина Гусак, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. На шляху до нових звершень у Кам'янському дитячо-юнацька спортивна школа номер 4 отримала першу категорію. Її присвоїли наказом обласного управління молоді і спорту, спираючись на трирічні досягнення закладу. За цей час школа підготувала понад півсотні спортсменів, які увійшли до складу збірних команд України з різних видів спорту, а семеро спортсменів виконали норму майстра спорту. На урочистостях, що пройшли у спортшколі, відзначили молодих і перспективних тренерів. Деталі в наступному сюжеті. Велосипедний спорт, гімнастика, дзюдо, акробатика та стрибки на акробатичній доріжці. Щорічно в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4 Кам'янського займаються майже 900 юнаків та дівчат з різних районів міста. І кожного року школа готує майже 70 спортсменів першого розряду і кандидатів у майстри спорту України та 300 спортсменів юнацьких розрядів. Вони гідно представляють місто на змаганнях різного рівня. Саме за професійну підготовку спортсменів та результати роботи тренерського колективу ДЮСШ номер 4 присвоїли першу категорію. Спасибо большое. Да. Школа выступает на хорошем уровне, добивается успеха на областных и украинских. Она подтверждает то, что она готовит спортсменов высшего разряда. И это дает толчок развития и вдохновляет как тренерский состав, так и детей. Спортивна школа отримала першу категорію вперше за 35 років існування. Це рішення обласного управління молоді та спорту. Роботу спортивних закладів оцінюють раз на 4 роки. Керівництво школи наголошує, мають намір підтвердити цю відзнаку. Тим більше зараз, після досвіду складних тренувань та підготовки спортсменів в умовах карантину, відчувають, зможуть все. Звісно, рік був непростим в плані ограничений карантин з карантином. Вот, но мы старались все равно проводить мероприятия и выбираться на международные и национальные уровни. Поэтому вот и планируем уже дальнейшую работу, есть календарь соревнований. Плюс то мы проверили себя и поняли, что наша школа сильна не только когда мы работаем в привычном формате. Головним успіхом спортивної школи є дружний та професійний колектив. За свою майстерність та якісну підготовку спортсменів 6 молодих тренерів-викладачів нагородили почесними грамотами. Серед них і хореографка Ельвіра В'язова. Для мене це якби за моє час роботи перше таке мероприятие і перша награда, яка для мене дуже важна і безумно приємно, що якби мою роботу оцінили по достоїнству. Отримала нагороду і Анастасія Василенко. Вона працює тренеркою зі стрибків на акробатичній доріжці півтора року. Ділиться, іноді буває складно, але це не порівняти з радістю, коли вона бачить результати своєї роботи. Перше час було дуже тяжело морально з дітками роботи, так як дітки маленькі, їм дуже трудно щось донести, але з часом це все відновлюється. І дітки показують якийсь вже хороший результат. Грамота для мене як якийсь приз, можна сказати, так як на соревнованиях якесь достіження. От за мою роботу, за мій вклад. За останні три роки спортивна школа підготувала 54 спортсмени, які увійшли до складу збірних команд України з різних видів спорту. 7 спортсменів виконали норму майстер спорту України. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Допомагали рідні стіни. Перше командне місце посіли спортсмени Дніпропетровщини на всеукраїнських змаганнях з кікбоксингом. Загалом вони завоювали 76 нагород. У скарбничці регіону медалі всіх гатунків, кажуть в обласному управлінні молоді і спорту. Кікбоксери вибороли 28 золотих, 25 срібних та 23 бронзові медалі. Кубок України з кікбоксингу серед дорослих юнаків та дівчат пройшов у Дніпрі. До змагань приєдналися понад 200 спортсменів. Такими були новини на цей час. Якомога більше вам позитивних емоцій та гарного вечора. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!